для кого не є секретом того, що якби Україна була повноправним членом НАТО в 2014 році, зараз би українські діти, українські чоловіки і жінки не гинули на українському Донбасі. Ми не мали б мавпячий референдум у Криму, не мали б репресій проти наших братів кримських татар. І взагалі багато речей ми б не мали. Тому історичний шанс, який випав нашій Верховній Раді, яка зробила дуже багато кроків в напрямку НАТО, нам досить важливо того, що наша міжпарламентська делегація зробила все для того, щоб цей захід відбувся все ж таки в Україні. Це один із самих основних показників того, наскільки Альянс може і хоче співпрацювати з країною, яка бажає стати учасником. Досить важливо зараз, щоб ми, так як замовний закон, надали за цю постанову якнайбільше голосів. Це буде прекрасним сигналом і відповіді п'ятій колоні цим, які не вірять в Україну, які думають і говорять про те, що Україна має існувати тільки в імперії в російській. Оцим холуям Кремля це також буде відповідь. І тому я закликаю підтримати цю постанову, проголосувати і все ж таки зробити незворотнім наш рух до ЄС і до НАТО.